Доцільне використання бюджетних коштів або все для розвитку молодого покоління. Народний депутат Вадим Кривохатько завітав до двох навчальних закладів Пологівського району, де взяв участь в урочистому відкритті котельної та комп'ютерного класу. Ініціативи громади були підтримані народним обранцем, який забезпечив своєчасне виділення державної субвенції на потреби соціальної сфери свого округу. На майданчику біля Темирівської загальноосвітньої школи Гуляйпільського району на урочистому заході зібралися представники місцевої влади, народний депутат Вадим Кривохатько, педагоги, керівники та учні навчального закладу. Діти концертною програмою привітали почесних гостей за сприяння у питанні реконструкції котельної школи. Приміщенню котельні було майже 60 років. Вона технічно застаріла. Два роки тому розробили проєкт реконструкції, а виділення коштів на облаштування нового об'єкту забезпечив народний депутат Вадим Кривохатько. Фактично збудована нова котельня, яка відповідає всім вимогам технологічним, естетичним. І дуже будемо сподіватися, що ті умови, які від неї вимагаються, вона виконає. Тобто в школі буде тепло, затишно, комфортно. Нова котельня площею у 33 квадратних метри обладнана двома твердопаливними котлами потужністю 1000 Вт кожний. Встановлені панелі з мінераловатними утеплювачами для економії теплоенергії, автоматизований пункт, вузол обліку відпуску теплоенергії, теплонасоси тощо. Наступним місцем, куди завітав Вадим Кривохатько, стала Добропільська загальноосвітня школа, яка давно вже потребувала оновлення матеріально-технічної бази. Комп'ютери у класі інформатики були 2003 року і не відповідали сучасним вимогам якості. Завдяки зусиллям Вадима Кривохатька до початку навчального року для закладу придбали 11 нових машин, які допоможуть школі зробити крок уперед на шляху до технологічного зростання та впровадження інноваційних методів освіти. За вашу неоцінену допомогу, за вашу порядність, за вміння дотримуватися слова. Ми вам дуже-дуже вдячні. Адже дійсно цей комп'ютерний клас для нас відкриває новий крок до розвитку нашого закладу. Діти ділилися враженнями та дякували за такий приємний та важливий подарунок. Більше матеріалу можемо створити в цій програмі. Також на цих нових комп'ютерах дуже добре працює інтернет. Зараз я осічки проходжу олімпіаду з інформатики. На сьогоднішній день матеріальне забезпечення шкіл – це задача номер один. Я, спілкуючись з людьми, відвідуючи школи на окрузі, я, мабуть, як ніхто бачу, наскільки це все на сьогоднішній день запущено. Новітні технології – базова складова для всебічного розвитку підростаючого покоління, впевнений Вадим Кривохатько. Для дитини дати можливість, щоб вона отримала тут базові знання, а для цього тільки потрібні новітні технології. І щоб вони потім могли сміливо йти в життя. І це один із таких проєктів, пілотних проєктів, який повинен показати владі, наскільки це актуально. В моїх планах, щоб на моєму окрузі не залишилось жодної школи технічно, матеріально не забезпечено. Соціальна сфера, особливо належний матеріально-технічний стан навчальних закладів, є запорукою успіху у створенні якісного освітнього простору для кожного учня. Цей напрямок Вадим Кривохатько підтримуватиме і надалі.